Зростання кількості злоякісних пухлин шкіри вже не перший рік – спільна проблема для багатьох країн. Чи не найстрашніша із загроз – меланома. Проте, якщо в Європі та США смертність від меланоми не перевищує 6%, то у нашій країні все з точністю до навпаки – більше 90%. А все тому, пояснюють медики, що дбати про своє здоров'я вчасно ми не звикли. Хоча у цій ситуації, як і в інших, воно залежить від вчасної діагностики. Виявлена на ранніх стадіях меланома виліковна, тому перший крок до здоров'я буквально в наших руках – у вигляді дзеркала. Невелике дзеркало до рук, до великого дзеркала обличчям, спиною. І хоча б раз в місяць, раз в два місяці, треба роздягнутися, як кажуть, до гола і оглянути свою шкіру. І все те, що ви на ній помітили, а чого не було у минулому, позаминулому місяці, повинно вас турбувати. Це дає 99,99% гарантії, що якщо навіть процес тільки-тільки почався, він буде вилікуваний, людина буде здорова буквально за кілька тижнів. Ознаки переродження родимки медики позначають абревіатурою АКОРД. Її букви означають асиметрію, край, окрас, розмір та динаміку. Якщо вона збільшується в розмірі, це треба, має стурбувати пацієнта. Якщо ви бачите, що краї її нерівні, зміна країв, це також має стурбувати. Якщо на ній наростає якась кірочка, якщо біля неї починає розвиватися судинна сіточка тоненька. Зверозкування елементів, тобто утворення дефекту на поверхні шкіри, повинно найбільше насторожувати. Якщо хоч один раз той чи інший новоутвір на шкірі піддавався травматизації, він має бути обов'язково видалений, тому що цей елемент і ця особа вже є в групі ризику. Видалення не несе ніякого негативу. В результаті видалення доброякісного утвору ми не очікуємо абсолютно нічого поганого. На елемент видалений, треба в це тільки задуматись. Традиційно до Всеукраїнського тижня діагностики раку шкіри та Всеукраїнського дня меланоми обстеження українців пожвавлюється. Проводять його і в обласному шкірно-венерологічному диспансері. З понеділка пацієнтів значно побільшало, кажуть медики. Звертаються всі бажаючі, хто встиг зробити запис або у нашому закладі, або запис ще проводиться в електронному режимі. І для прикладу, на завтрашній день у нас записана така кількість пацієнтів, яку, ну, скажімо, нереально обстежити. На завтрашній день у нас близько 60 пацієнтів. Аби якнайшвидше обстежити всіх охочих, акцію продовжили ще на кілька днів. Проте медики нагадують, безкоштовне обстеження доступне протягом всього року. Варто лише попередньо записатись.